Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетелінгу Imperial Garage. А в нас у роботі був новесенький Porsche Panamera, гібридний 2.9 в білосніжному кольорі та на прикольних яскраво-салатових супортах. Новенька машинка приїхала до нас майже прямо з салону, проїхала всього 1000 кілометрів і було вирішено робити повний захист автомобіля. Ми спочатку зробили захист салону. Салончиком ми повністю захистили всі світлі елементи, особливо надали більше уваги повністю всій шкірі. Шкіру захистили спеціальним професійним захистом, щоб вона менше пачкалась, була дуже легка в догляді та не розтріскувалась. Всі глянцеві елементи, всі сірі, чорні глянцеві елементи ми покрили спеціальною нанокерамікою. Ви зможете подивитися, як воно тепер круто все блистить, все як дзеркальне. Всі кнопочки також оброблені нанокерамікою, в тому числі і всі перемикачі на кермі, значок, всі вставочки, все оброблено нанокерамікою. Всі темні частини, вся шкіра оброблена, кермо, пороги. Пройоми також ми обробили нанокерамікою, а знизу пройомів ми наклеїли антигравійну плівочку, щоб не царапалось. Після чого ми зробили розконсервацію з детелінг-мийкою ззовні автомобіля, зняли з нього консерванти, забрали сліди транспортування, позабирали сліди від плівочки та нанесли жирну японську нанокераміку, що буде захищати автомобіль мінімум 2 роки. Подивіться, як машинка тепер заблистіла. Вона блистить набагато краще, ніж новий автомобіль. Вона стала вся карамельна. Дивіться, як вона переливається. Просто карамельна машинка. Весь кузов був оброблений нанокерамікою. На передні фари було додатково замовлено антигравійна плівочка. Можете подивитись. Вона тут непомітна, немає ніяких заворотів. Все ідеально в кантик. Точно так само на денній ходові ми наклеїли. Тут її взагалі не видно. Всі неокрашені пластики повністю по автомобілю. Включно з порогами. Знизу. Зона під спойлером також оброблена спеціальною нанокерамікою. Це все буде набагато менше пачкатись, дуже легким буде в догляді. Всі вікна були також очищені від заводської консервації та нанесена нанокераміка з ефектом антидощу. Вікна будуть залишатися прозорими, вони отримали ще більший блиск і будуть захищені від бруду, будуть дуже легко відмиватися. Також ми зробили нанокерамічне покриття на викладні насадки. Тут йшло спеціальне нанокерамічне покриття жаростійке. Так само ми зробили повністю з дисками. Диски ми знімали, обробляли нанокерамікою всю поличку, супорта, спеціальною жаростійкою нанокерамікою, яка не боїться високих температур та тримається довго на дисках. Диски будуть дуже легкі в догляді, легко змиватися. І ще це їм додало крутого блиску. Дивіться, як вони блистять. Дуже жирно. І ось так тепер виглядає машинка. Новенька машинка. Яскраво в білому кольорі. Буде виділяти ще більше. Буде дуже легка в догляді. Дивіться ще раз, як вона вся переливається. І не боїться наших звіромиїв. Всі фари також ззаду оброблені, всі шильдики, все оброблено нанокерамікою. Дбайте про ваші автомобілі, привозьте їх до нас, ми вас проконсультуємо та підберемо самий оптимальний комплекс для вашого автомобіля, щоб він привертав увагу та дарував вам радість кожен день.